Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Медалі сумських школярів на Всесвітній гімназіаді в Марокко. Численні змагання легкоатлетів, на яких встигли відзначитися наші земляки. Бронза випускника Інституту фізкультури педуніверситету Ігоря Угніча на чемпіонаті Європи з карате. Друге поспіль чемпіонське золото тенісисток Сунди у Грації. І друге поспіль срібло чоловічої команди тенісної академії в клубному чемпіонаті України з настільного тенісу. Вихід Вікторії до фіналу розіграшу Кубка України серед аматорів і перемога футболістів з Миколаївки над румунським агробізнесом ТСК у дербі земляків в рамках аматорського чемпіонату України. От про що. Ну і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Учень Сумської класичної гімназії, вихованець заслужених тренерів України Сергія і Наталії Родіонових, спартаківець майстер спорту Артем Овчинников, відзначився трьома нагородами змагань лучників за програмою Всесвітньої гімназіади, яка завершилася в Марокко. У його активі бронза у особистій першості серед юнаків, а також дві срібні медалі у командній першості і у мікстових змаганнях. Бронзовими призерами Всесвітньої гімназіади стали двоє вихованців президента обласної федерації спортивної аеробіки, кандидата наук з фізичного виховання і спорту Оксани Дубинської. Анастасія Корашвілі і Станіслав Галайда разом з житомирянкою Євгенією Надзвецькою у змаганнях трійок «Даруйте за каламбурчик» замкнули трійку призерів. Студентка Сумського державного університету, донеччанка Вікторія Калюжна, визнана кращою легкоатлеткою України квітня місяця. У її активі перемога на Вінницькому командному чемпіонаті України у бігові на 10 тисяч метрів доріжкою стадіону з результатом 33 хвилини 42 і 22 секунди і на Київському міжнародному напівмарафоні з новим рекордом змагань 1 година 13 хвилин 43 секунди. А минулої неділі в українській столиці відбувся третій за ліком київський класичний марафон. Перемогу серед понад 200 атлетів святкував наш відомий ультрамарафонець охтерчанин Євген Глива. Щоправда, результатом 2 години 30 хвилин 19 секунд він нікого не здивував, вигравши 33 секунди у Сергія Попова і майже 2 хвилини у бронзового призера Євгена Дербеньова. Виконавчий комітет Федерації легкої атлетики України затвердив склад національних збірних з марафону і спортивної ходьби, які 7-12 серпня змагатимуться на чемпіонаті Європи в Берліні. Серед марафонців – наш земляк з Білопілля Дмитро Лашин, який представляє Київську область. Разом з ним до німецької столиці поїдуть його земляки Ігор Олефіренко і його тезка Рус, а також Олександр Сітковський з Донеччини і волинянин Юрій Русюк. Серед жінок, які змагатимуться у спортивній ходьбі на 20 кілометрів, сумчанка, дворазова чемпіонка Всесвітньої універсіади 2017 року, випускниця Інституту фізкультури педуніверситету Інна Кашина, яка цими днями на змаганнях командного чемпіонату світу зі спортивної ходьби в китайському Тайцані фінішувала 9-ю на дистанції 20 кілометрів, вперше у спортивній кар'єрі розмінявши гросмейстерський для жінок 1,5 години. Година 28:58. Разом з нею виступатиме на чемпіонаті Європи волинянка Надія Боровська. Вона в Тайцані показала 11-й результат, година 29:28, а також чемпіонка України поточного року, яка визначиться за місяць на змаганнях в Сумах. Сумчанин Ярослав Демченко минулої неділі в ізраїльському Тель-Авіві у складі національної збірної взяв участь у матчовій зустрічі юніорських легкоатлетичних команд України, Білорусі, Румунії, Кіпру і Ізраїлю. Жовто-блакитна команда святкувала перемогу зі 124 очками, випередивши румунів 92 і кіпріотів 80 очок. Демченко ж виграв 400-метрівку з відмінним, як для початку сезону, результатом 48,6 секунди, а також доклав зусиль для перемоги українського чоловічого квартету у естафеті 4 по 100 метрів – 41,41 секунди. Минулого вікенду відбувся чемпіонат Сумщини з легкої атлетики. Серед результатів переможців цих змагань відзначу дубль Віталія Бутрима – 400 метрів 48,9 і 200 метрів 21,5. Студент Сумдиу Володимир Супрун виграв короткий спринт 10,3 секунди. Студент Сумдипу імені Макаренка Іван Поваляшко відзначився перемогами у штовханні ядра 15,28 і метанні диска 53,80. Другим у цьому виді програми був віце-чемпіон світу 2017 року серед юнаків білопільчанин Олексій Кирилін, який дорослий 2-кілограмовий диск метнув під 50 метрів 49,72.
Що ж до жінок, то на увагу заслуговує хіба що результат Юлії Балим у спортивній ходьбі на 3000 метрів, 14 хвилин, 14,8 секунди. Випускник Інституту фізичної культури педагогічного університету імені Макаренка, майстер спорту міжнародного класу Ігор Угніч у складі національної збірної України виступав на 53-му чемпіонаті Європи з карате, який відбувся у сербському Нові Сад. На татамі він виходив у командному коміте. Українці з рахунком 3-1 перемогли росіян, каратистів Литви. З таким же співвідношенням перемог і поразок поступилися іспанцям. У втішному поєдинку взяли гору над боснійцями 3-0, а у зустрічі за бронзові медалі засмутили португальців 3-1. Угніч вигравав 2-0 стартовий поєдинок бронзового фіналу у свого суперника, але за 10 секунд до завершення сутички пропустив удар, оцінений арбітрами у 3 бали. А втім, товариші по команді поставили усі крапки над «і», а отже сумчанин з бронзою європейського чемпіонату. Збірна України з однією золотою, однією срібною і двома бронзовими медалями посіла 7-е командне місце у чільній трійці – іспанці, турки і італійці. Юніорська команда з Дюшор «Динамо» заслуженого тренера України Вікторії Матвієнко виграла чемпіонат України з хокею на траві, який завершився на стадіоні в парку «Казка» обласного центру. З мінімальним рахунком «Динамівки» переграли збірну Сумської області заслуженого тренера України Наталії Кукариної, святкували перемогу 3-1 у матчі зі збірною Полтави і розгромили команду обласної ДЮ США заслуженого тренера України Миколи Шаповала з рахунком 11-0. Збірна Сумщини друга замкнула трійку призерів – полтавчанки. 13 травня тенісисти Сумської тенісної академії в Чернігові зіграли заключний матч плей-офф клубного чемпіонату України з настільного тенісу сезону 2017-2018. Місцевий пас авто, який вже точно ні за яких умов не міг стрибнути вище 4-го місця в суперлізі, напнувся на результативну поразку від немотивованих підопічних Володимира Хавкіна з рахунком 3-4. Справа у тому, що напередодні свої стосунки з'ясували полтавська ТТ «Тіам» і столична «Фортуна». Перемога за полтавчанами 4-1, яка вперше у історії клубу, вивела їх на чемпіонську сходинку умовного п'єдесталу. Цей результат забезпечував тенісній академії срібні медалі національного клубного чемпіонату, а киян, які до цього були чемпіонами України, робив володарями бронзових нагород. Тож вітання двічі срібним призерам національного чемпіонату Володимиру Хавкіну, Олексію Сарматову, Олександру Тужиліну і Валерію Мельнику. А от «Сумдеуграція», у складі якої киянки Анастасія Димитренко і Яніна Кокуніна, харків'янка Анна Храмцова і сумчанка Наталія Краснощок, другий рік поспіль здобула чемпіонські нагороди клубного жіночого чемпіонату України з настільного тенісу. У тому ж Чернігові у матчах заключного туру сезону 2017-2018 вона, вже втративши будь-яку мотивацію, виграла 7 матчів, поступившись 1-4 столичному гурману ДЮ США 3 і 3-4 рогатинській Роксолані. По 4-1 «Сумдеуграція» переграла «Екселент Батерфляй» з Кропивницького і столичну ДЮ США 3. Суху виграла у херсонської «Аделаїди», львівської політехніки і ще однієї команди зі Львова ДЮ США «Лірс» Лео Кераміка. Саме останні з 66 очками посіли другу сходинку турнірної таблиці, відставши від чемпіонок на 4 очки, а замкнули чільну трійку тенісистки столичного гурмана ДЮ США 3. У них, як і у рогатинської Роксолани, 61 очко, але кращі додаткові показники. Доволі незвична ситуація склалася з визначенням чемпіона дивізіону «Слобожанщина» студентської баскетбольної ліги України. Студенти Сумського державного університету і Харківський політехнік, команда Національного технічного університету «Харківський політехнічний інститут» у двох начебто вирішальних матчах фінальної серії обмінялися перемогами. Сумчани на виїзді виграли 97-95, а потім виїзну перемогу святкували і харків'яни – 73-71. Тож, якщо скласти докупи очки, набрані командами, то виходить нічийний підсумок фінального протистояння. Але ж чемпіон має бути.
Тож 12 травня в Сумах, згідно жеребу, суперники зустрілися у золотому матчі. Чинний чемпіон дивізіону «Слобожанщина» і господар майданчика фінального матчу, хоча і не вельми вдало почав зустріч, втім крок за кроком наближався до харків'ян і до завершення 10-ї хвилинки мав 5-очкову перевагу – 22-17. У другій, чи не найнапруженішій політехніки Сум на очко попереду політехніків першої української столиці – 24-23. І у подальшому, незважаючи на відчайдушний спротив харків'ян, не лише утримують, а й примножують свою перевагу. Третя чверть – 21-15 і заключна 10-ти хвилинка – 23-17. Тож у підсумку 90-72 на користь Сум-ДУ, який і зберіг за собою почесний трофей дивізіону «Слобожанщина». Додам, що Ігор Стародуб і Роман Новіков принесли команді по 29 очок, а останній до того ж визнаний MVP золотого матчу. На початку ж поточного тижня підопічні Андрія Білозерського і Ярослава Ковальова вирушили до Кропивницького, де вже зіграли два матчі 1/8 фіналу з командою Центрально-Українського державного педагогічного університету імені Володимира Вінниченка. Перемога гостей у першому з них – 134-67 – зробила повторний формальністю, але і його сумчани виграли більш ніж переконливо – 103-89. Тож можу лише щиро привітати баскетболістів Сум-ДУ з продовженням боротьби за нагороди студентського чемпіонату України. У матчах передостаннього 33-го туру першості України з футболу сезону 2017-2018 у першій лізі Суми вдома з мінімальним рахунком зазнали поразки від столичного Арсенала, який забезпечив собі підвищення у класі, а нафтовик «Укрнафта» в Охтирці переграв 2-1 черкаського Дніпра, стрибнувши на 15-й рядок турнірної таблиці і штовхнувши черкащан на 17-те місце. У заключному турі Суми на виїзді гратимуть саме з черкаським Дніпром, а нафтовики у Ковалівці протистоятимуть місцевому Колосу. Вікторія з Миколаївки на Білопільщині у домашньому матчі відповіді на півфінального раунду розіграшу Кубка України з футболу серед аматорів вдруге з мінімальним рахунком переграла ВПК «Агро» з Шевченківки на Дніпропетровщині. І у фіналі зустрінеться з командою ЛНЗ «Лебедин» на Черкащині, яка на шляху до фіналу зупинила команду «Рочин» з Соснівки на Львівщині 0-0 і 1-0. Переможний драйв від кубкового успіху допоміг Вікторії святкувати вкрай важливу перемогу у дербі земляків у рамках матчу 12-го туру Чемпіонату України серед аматорів над Роменським агробізнесом ТСК. 3-2 на користь миколаївців, які з 27 очками очолили турнірну таблицю групи 2, на очко випереджаючи роменчан і маючи при цьому матч у запасі. У двох заключних матчах першого етапу аматорського чемпіонату Вікторія прийматиме єдність з Плисок на Чернігівщині і зіграє на виїзді проти одноосібного аутсайдера Рубікона Вишневе. Агробізнес ТСК спробував вдома прийти того ж Рубікона і на виїзді з'ясує стосунки з третьою на сьогоднішній день командою групи 2 Липовецьким Факелом з Вінничини. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину травня 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на сайті ATV.Sumi.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!